тебе є мета? Це помста? Гроші? Чи все ж таки щось інше? А ти нічого такий. Трохи пошарпаний, та це не страшно. Є одна робота. Крутий гангстер збирає бригаду. Водити я вмію. Літати теж. Я давно чекав такого шансу. Що скажеш? Не шариш ти, чуй. Рабель у нас буде? Знайомий допоможе. Контрабандист номер один. Чув про тебе історію, не знаю, чи їй вірити. Усьому, що ти чув про мене, краще вірити. Елтри! Відпусти обличчя поганця. Хто це такі? Якщо приєднаєшся, це твоє майбутнє. Рекомендую пристебнутися, малий. Хочеш, дам тобі пораду. Будь готовий, що всі тебе зранять. І ти в житті не розчаруєшся. У мене дуже добре перечуття. Коли це ти навчився літати? Ні. 190 років? Зберігся ти класно. Погнали!